Je tu ďalší diel z série Ukrajinský s Yetim, som v kapitole čísla 1. 30, 40, 50. 30, 40, 50. 4 auta, 40 aut. 4 mašiny, 40 mašin. 20, 30, 40. 20, 30, 40. Je to budova číslo 50. Це будинок номер 50. 50 студентів. 50 студентів. Дві авто. Дві машини. 20 авто. 20 машин. Це номер 20. Тото є число 20. П'ятдесят студентів. П'ятдесят студентів. Чотири машини, сорок машин. Чотири авто. Чотирицять авто. Три студенти, тридцять студентів. Троє студентів, тридцять студентів. Десять, двадцять, тридцять. Десять, двадцять. 30, 40, 50. 30, 40, 50. 2 роки, 20 років. 2 роки, 20 років. 40 років. Я мам 40 років. 2 роки. 2 роки. 20 років. 20 років. Перфектно.